Шановний пан Анатолій Гриценко, мене звуть Рустам Ташбаєв, я один з засновників досить нового політичного руху, один з архітекторів та організаторів, не буду навіть дуже скромнішити, головний архітектор та організатор першого національного українського конгресу, який відбувся з 24 по 26 травня 2018 року в місті Прага, Чеська Республіка. У мене до вас є запитання, як від українського громадянина, як від представника електорату, як від людини, яка має право таке запитання задати. Я читав вашу програму, я з нею знайомився, і я хочу зараз її знову відкрити і прочитати один пункт, який мене дуже зацікавив. В цьому пункті, в главі, яку ви називаєте «Чесний президент задає стандарт, роби як я», ви пишете наступні слова. «Не буде любих друзів», в лапках. Буде невідворотність покарання для всіх, незалежно від партійної приналежності, влади чи опозиції. Я хочу звернутися до вас з одним питанням. Ви кажете, що не буде чесних друзів. І для мене це питання дуже важливе, тому що багато людей, які дуже багато обіцяли навести порядок в країні, да, закінчити свавіллям, з корупцією, з беззаконням, багато цих людей приходило до влади і чомусь забувало про своїх любих друзів. У мене запитання до вас. Будь ласка, я прошу вас не ображатися, но чи є ваша жінка вашим любим другом? Чи є ця людина, ну, скажімо так, близько до вашого серця, де переплітаються не просто якісь суспільні інтереси, але також приватні, особисті інтереси? Якщо вона такою є, моє наступне запитання, вона полягає наступного. Після проведення першого національного українського конгресу, який, повторюю, організовував саме я, за допомогою 2-3 друзів з Америки, з Чехії, там інших країн, і багатьох-багатьох людей, які відкликнулись на ідею, які з миру паниці збирали гроші для того, щоб провести цей конгрес, і бюджет цього конгресу складав десь приблизно від 5,5 до 7 тисяч доларів. Точну суму навіть важко дуже сильно врахувати, тому що на конгрес прибуло багато людей, в яких навіть не було грошей повернутися назад в Україну. В них не було грошей. І вони нас питали про це. Оргкомітет конгресу, вони про це питали. Ну, ми би приїхали, але нам вистачить грошей на дорогу тільки в одну сторону. І тоді ми їм казали, ви знаєте, приїдемо ми, представники діаспори, ми з собою візьмемо там ще якісь свої власні гроші, ми спробуємо допомогти всім повернутися додому, кому це треба. Тому деяка сума грошей була роздана людям для того, щоб вони хоча б квітки могли взяти і повернутися в Україну. Це були різні люди. Деякі з них дуже порядні, деякі з них, може, менше порядні. Але вони всі безвиключно зробили мужній поступок, вчинок, приїхавши в Чехію, розуміючи, чому саме цю таку подію треба було проводити за кордоном, і прийнявши в ній участь, і цим зробивши це подію легітимною, офіційно, зрозуміло, так? Ідея прийшла мені під час вивчення документів ЦРУ, коли я дізнався правду про ОУН і УПА. Коли я дізнався справжню історію ОУН і УПА, про те, як все це почалося з того, що люди, які розуміли, що країна йде до катастрофи, теж зібралися на свій збір, який американці називають Конгресом, і він складався всього-навсього з 29 учасників. І це започаткувало цілу епоху боротьби, національно-визвольної боротьби в Україні, літопис, яким пишаються справжні українці по сьогоднішній день. За пеклу боротьбу, великі жертви і масштаб героїзму, який просто неможливо описати.
Після проведення першого національного українського конгресу в російських джерелах і джерелах сепаратистів, також джерелах Народного фронту, партії Народного фронту, з'явилося одночасно, як по команді. Тобто це було зрежисовано, це було здириговано. Інформація про те, що це є кремлівським проєктом. Це все було завуальовано. Спочатку російські джерела начебто не реагували, але ми, коли відслідкували хронологію подій, ми побачили, що першими почали про це кричати саме джерела, які належать колишнім членам партії регіонів. А вони, звісно, що всю свою діяльність, в тому числі інформаційно, погоджують з Кремлем. Я думаю, що це не секрет. Також партія «Народний фронт» дуже сильно волала з цього приводу. Дійшло навіть до того, що підприємство поштове під назвою «Міст», яким користується величезна кількість діаспорян в Сполучених Штатах Америки, в Канаді, яке вони віджали після Майдану. «Народний фронт» віджав це підприємство у законовласника в Канаді. Навіть їх власне видавництво якесь там написало про страшенний кремлівський проєкт у вигляді першого національного українського конгресу. Повторюю, я несу відповідальність персональну за цю подію. Я є головним архітектором, ідейним організатором, да? Людиною, яка, якщо подивитися моє тере за якийсь проміжок часу, можна побачити еволюцію виникнення цієї ідеї, еволюцію втілення цієї ідеї. Там все дуже добре видно. Я розумію, що стає питання відносно моєї надійності. І українці, яких дуже багато разів обманювали, в них величезна недовіра до всіх людей. Я хочу вам продемонструвати дещо, що в мене є. У мене є така картка, і коли я вам покажу, її впізнає багато людей. Прочитайте ці літери тут. TWIC. Це картка clearance, це картка доступу. Це картка доступу на режимні об'єкти Сполучених Штатів Америки. Багато, да, багато водіїв, які працюють в портах, наприклад, вони мають цю картку. Щоб отримати цю картку, я вам просто пояснюю. Це є документ офіційний, дуже важливий в Сполучених Штатах Америки. Таку картку має кожен співпрацівник аеропорту, наприклад, да? І включно тих людей, які перевіряють ваш багаж. Ви ж як сучасна людина, політик, ви подорожуєте світом, ви бачили людей, які перевіряють ваш багаж. Вони не можуть мати ту роботу, не маючи такої картки. Ця картка перевіряє ваше минуле за останні 10 років. Річ іде не про те навіть, що нема доказів, наприклад, вашої співдіяльності з спецслужбами Росії, або Ірану, або Північної Кореї. Наприклад. Справа йде в тому, щоб не було навіть будь-якої підозри на це. Це 10 років мого життя, перевірених офіційно. Це доказ. Щоб отримати цю картку, мене перевіряло ФБР, Федеральне бюро розслідувань Сполучених Штатів Америки. Мене перевіряло NSA, Національна служба безпеки, яка контролює всі, абсолютно всі електронні комунікації по всій планеті Земля. Були перевірені всі мої телефонні розмови, були перевірені всі мої подорожі, всі мої контакти, всі моє використання будь-якої картки банківської. Все було перевірено. Це 10 років тут. Зараз я везу вантаж, пане Анатолій, з військової бази на іншу військову базу штату Пенсільванія, штат Техас. Я вам хочу зачитати текст дозволу, кому дозволяється перевозити цей вантаж. Водій відповідає за всі документи та дозволи. Перезавантаження цього вантажу, тобто не можна взяти цей вантаж, а потім посередині дороги перезавантажити на іншу вантажівку і довірити іншому водію.
заборонено наказом Department of Defense, департаменту захисту, да? Міністерство оборони, по-вашому. Усі, хто перевозить військовий вантаж, підлягають 20-річному бекграунд-чек для того, щоб мати дозвіл потрапити на територію. Чорним по білому написано в документі. Пан Гриценко, у мене є документи офіційні, які підтверджують, що за 10 років не знайдено ніякої абсолютно моєї зв'язку з будь-якими спецслужбами будь-якої країни. Ну, окрім Америки, звісно. І в мене є документи, які підтверджують, що мене перевірили за 20 років. Бо з цим можна заїхати в порт, але з цим не завжди і не в кожну військову базу ти потрапиш. Я потрапляю в кожну військову базу. Це перше. А до цього, ще 5-6 років тому, в мене був доступ до кожної атомної станції в країні і до кожного нафтосховища, які є, особливо після 11 вересня 2001 року, стратегічними об'єктами підвищеної охорони. Для того, щоб не було терористичних актів. Зрозуміло, да? У мене папери залишилися, вони, правда, там строк пройшов. Але щоб мати цей доступ, мене тоді теж на 20 років назад все перевіряли. У мене є докази того, що я не є ніяким кремлівським агентом. У мене запитання, якщо користуватися логікою вашою, або людей навколо вас, або навіть вашої дружини. А у вас є такі докази? Пан Гриценко, ви можете мені доказати, що ви не є російським агентом? Я просто жартую, не звертайте увагу. Це був жарт. Це просто колись я приїхав в Україну, і мені сказали, покажи довідку, що тебе Маккейн знає. Знаєте, це такий. Я просто хочу, щоб ви зараз посміхнулися, бо ви, скоріш за все, напружилися. Но напружуватися є чому? Бо ви обіцяєте навести порядок в країні. Ви обіцяєте мені, як вашому виборцю потенціальному, що не буде любих друзів. І я вам пропоную зараз. І якщо ви почнете думати в цей момент, що мене хтось купив, мені хтось щось пообіцяв за це, да, або замовив це, ви просто, ну, я вас тоді точно розочаруюсь. Мені не треба бути пішаком в чиїсь грі. Я ферзь в своїй власній. І в мене до вас запитання. Одночасно з Народним фронтом, одночасно з ригівськими засобами масової інформації, інформацію фальшиву, брехливу про те, що перший національний український конгрес був проєктом Кремля, що це все на замовлення Путіна, що там якісь незрозумілі російські агенти це все роблять і все таке, ну можна почитати, було опубліковано в українському виданні, до цього моменту поважаємо мною, поважаємо там членами моєї сім'ї, під назвою «Дзеркало тижня». Я думаю, що вам таке видавництво знайоме. Бо головним редактором цього видавництва є ваша дружина Юлія Мостова. Це є неправда, це є страшний бруд. І я зараз навіть хочу в сторону відкласти факт того, що це було опубліковано синхронно з тими антиукраїнськими джерелами, антидержавними джерелами, якими є джерела Народного фронту і брехунів звідти, джерела Ригів, і потім цю пісню підчепили московські брехливі засоби масової інформації, які лякають людей по сьогодні. Якщо ви не знаєте, буквально декілька днів тому вони опублікували в якійсь там самому виданні під назвою «Антифашист» інформацію про українську національну армію, яка виникла як результат рішень Першого національного українського конгресу про те, що ми готуємо переворот в Криму. Вони не розуміють, що не можна готувати переворот там, на тій землі, яка вже тобі належить.
Крим є Україною, Крим є українською землею. І якщо щось би і готувалося, то готувалося би травля тарганів, який без нашого дозволу, да, але за нашою виною, тому що ми розвели не дуже чисте якби середовище, захопили територію, наприклад, на кухні. Ви розумієте, про що? Так от в мене питання. Ви обіцяєте навести порядок в країні, ви обіцяєте, що не буде любих друзів. Чи не можете ви до виборів продемонструвати мені, що ви здатні навести порядок хоча б в власній хаті? Чи почую я хоч якогось вибачення за той бруд, за ту брехню, за той демедж, шкоду моїй репутації, яку завдала ваша дружина? Вона є головним редактором. Я не з'ясовував, чи є вона власником, можливо, цього видання. Без її участі така інформація не могла би бути опублікована. Як американець, я це запитання до того ж хочу розширити. Мені, як американцю, може, як українцю, мені вибачення було б достатньо. Українці дуже добрі люди. Вони швидко відходять, вони швидко запалюються, швидко починають, знаєте, бути якби розлюченими, але також швидко вони прощають. Це дуже, дуже емоційні і дуже добрі люди, українці, дуже терплячі. Ну, я за останні 2-3 роки також з українця перетворився в американця. Справжньо, я повністю асимілювався в цьому суспільстві. І як американець, в мене запитання до вас, як до потенціального менеджера держави. Після наради з жінкою, чи зможете ви вибачитися в публічному просторі, в тому самому просторі, в котрому мою репутацію було намагання знищити? Репутацію чесної людини, яка проходить на відмінно всі перевірки всіх спецслужб Сполучених Штатів Америки. Чи заявить і пояснить ваша жінка, пані Юлія Мостова, причини, як таке взагалі могло статися? І чи ознайомить вона нас і насамперед мене, як пострадавшу сторону, які вона збирається робити міри з приводу того, щоб такого більш ніколи не повторилося. Не тільки по відношенню до мене, але до будь-якого громадянина будь-якої країни. Будь ласка, продемонструйте, на що ви здатні. До того моменту, коли я особисто, мої друзі, всі, з ким я можу спілкуватися, або до кого я можу донести свою думку, довірять вам цілу країну. Дякую за увагу.